Нет, слава богу, нет. Я довольно-таки, скажімо, везучий в этом деле. Єдиною проблемою є мова, тому що багато працівників правоохоронних органів не знають англійської. І це дуже заважає у комунікації. Це єдина проблема. No. Ні, ніяких проблем з міліцією не було. Ні, ви знаєте, в основному все хорошо. Особливо після того, коли прийшов в наш райвідділ козаків. Роман Сергеевич, вы знаете, наша милиция как будто встала от какой-то спячки. У меня дело в том, что только по ГАИ там проходит. Я с такими, с криминалами не связывался, но работают они, в принципе, нормально. У меня к ним претензий никаких нет. Ніколи не зверталася, ніколи нічого не питала, тому з цього приводу нічого сказати вам не можу. Ні, не мав ніяких проблем з ними. Ні, ні. Їхали ми в машині, раз зупинили нас, провірили документи і щасливі дороги побажали, відправили без всяких проблем. То, що трапилося, або та перевірка, то нічого не могла сказати, все було добре, все було гарно. З ними проблема, просто у нас документи все нормально, просто в метро постійно міліція, ну не знаю чому, кожен раз провіряються і ми, похоже, вже узнаємо друг друга. Я знаю, так, документи потрібно показати. Кожен раз показати, кожен раз проблем немає. Просто посмотрели. Просто посмотрели документи і більше ніяких проблем у вас не було. Да, когда первый, ну, конечно, первый раз, первый год, плохо говорю по-русски, тогда много вопросов не понимаю. И вдруг пришел и нам помогали. И потом второй курс, третий курс нормально понимаем русский язык, тогда проблем нет. Не, никогда такого не было.